Три автобуси нових громадян, які шукають притулку в Одесі. Наймолодшому немає місяця, найстарші 85 років. Загалом 133 біженці з Афганістану, серед них 85 дітей та 48 дорослих, благають про прихисток. Зараз вони перебувають у будівлі головного управління Державної міграційної служби на Троїцькій. Відомо, що їх мають розмістити у тимчасових апартаментах-гуртожитках, допоки вони не отримують постійне житло. Нагадаємо, що 28 серпня Україна евакуювала з Афганістану 360 осіб. Їх доставили до аеропорту Бориспіль, де відразу вже протестували на коронавірус. Серед евакуйованих заражених не виявили.